Зазвичай хрумбачі пілоти на півдні таких нехтувань безпекою собі не дозволяють. Очевидно, на острови висаджують зовсім нетраханих. Звичайний Mavic 3. Одні Якумі. Середня тривалість польоту близько 20 хвилин. Жім полетів. Нам вистачить 3 хвилини, щоб відрегулювати та відпрацювати цю ситуацію з цими новоявленими літунами хробачими. Спробуємо заїхати їм в хвост і в гриву. Не називатиму нас. Ходимо ззовні. Ось тут стирчатимуть зараз руки з пультом пілота. Хробачок трикерує керує дроном. Не чує, що по ньому спрацював перший. Так, невдалий. Ми теж не завжди точно влучаємо. Щось тут трохи перекасайобило. Але 3 секундочки. Хвоста. Вони за задумом мали прилетіти синхронно, але ж цього не розрахуєш. Тож, хлопці, гарно. Гарно. 3-4 секунди різниці. Супер. Хробачня навіть не встигла оклигатися. То не кінець. То не кінець. Ну, дивимося. 3-2-1. Побігли. Юх, все покидали. Де ж ваші пульти? Де ж ви несетесь? Вон ще третій назустріч. Вон, рятівник якийсь був. До хижі. От такої. Шкода хижу. Але не зупинятись, як то кажуть, щоб не збивати руку. І справді створити тим хробакам ж. Отак. Пішла скрізь всю будівлю, створивши певний вакуум. Ну і почалося займання. Не знаю, що там в ній зберігало. Почало знатно будівля, звідти. Тому стрічковий фундамент. Глибоко тут не вкопаєш, вон вода. Сюди, відповідно, підвал. Але так і не вийшли. Тож побачили найближчий бліндажик і відпрацювали його теж, на всяк випадок. Адже дрон у засідці не може знаходитися добами, а водонапорні – то наша фішка. І нічого страшного в своїй практиці, а хробаки нехай обходять. Двері відлетіли кожну водонапорну вежу чи ще будь-що з рівною поверхнею, де може присісти у засідці по їх душу гарний ударний дрон, в нашому випадку народний F7. Коротше, цим п'ятачком острову покінчено. Нічого тут тому бліндажі не спостерігалося, але і дрон залишати просто так не хотілося. Ще одне хробачело літуном себе придумало. Зараз привітаємо. Будівля рихла, піде добре і швидко. Джінь, дрон полетів. В таких випадках спостереження не припиняється, діяти треба дуже швидко. Поки пілоти зайняті своїм польотом, вони не чекають, що на них хтось полює. Жало у повітрі, очі фільмують. Козаки, вам он в ті другі двері. Тут все швидко і без шансів на перебіжки. Гарно. Стеля долу. Поспостерігаємо мало ближче. Приміщення, де працювали пілоти, воно ізольоване. Сусіднім залишається перегороджена стінка і дах залишився на місці, на відміну від того приміщення, по котрому нанесено ураження і котре не є прохідним. Заглянемо внутрі. Ну, самі бачите, технічні можливості Mavic на певній висоті дозволяють роздивлятися все як під лупою. Ось стінка сусідньої кімнати разом з перекриттям цілі, а приміщення, в котрому працювали хробаки, обсипалося в повному обімі. І ми це бачимо у дрібних деталях, вивчаючи питання пошук вражених цілей. Ну, а технічні можливості звичайного Mavic ви бачите
на власні очі. Це при тому, що я фактично знімаю на телефон з екрану. І... Коротше, китайський весільний Mavic – то є знахідка цієї війни. Будемо відверті. Ну, а далі все в дрібницях. Пілоти у нас дотошно вивчають. От тут якась шпаринка, лежить якась плита. Тож, якщо навіть робочня засипана під нею, то затишного вам відпочинку. Підбираю слова. Рухаємося далі. Як вам такий мурашник з системою фортифікацій? Дивіться, кишить. Вон, побіг. Пішли. Тут собі лазять. От все прошито ходами, окопами. Ось тут схорон і рядом блатхата. Далеченько від зачарованого лісу. Тож тут на допомогу приходить старший брат. Тривало велося спостереження за цією локацією. Тут в мальовничому місті розмістилося КСП окупанта, схорон і, на його погляд, комфортне та безпечне місце. Але то зовсім не так. Працює старший брат. Твіксом лупнули, високоточним. Старший брат завжди своєчасно і ніколи не жартує. Ось тепер тихої та спокійної. Очі та жало з півдня.